фінал сольної програми. Зустрінемо у першому заході. Неймовірно велика відповідальність, але вона впорається. Бо це Ксенія Асонова, місто Харків, учасниця під номером 103. Побажаємо удачі дівчині. Що пуски, друзі, мабуть, своїм вбранням Ксенія так і наголошує, і підкреслює, що все з українською охороною здоров'я в цілому, Інститутом серця у Києві, зокрема, все буде гаразд. Велике серце на її грудях, нехай воно не розіб'ється об оцінки суддів.